змагатиметься у рамках міжнародного ММА-турніру. Троє сумських панкратіастів готуються до своїх боїв. Далі розкажу докладніше про спортсменів та їх підготовку. Сергій Гузєв – перший сумський панкратіаст, який змагатиметься у титульному бою ММА-турніру. У вазі 84 кілограми, його суперником стане бразилець. Наразі сумчанин має 17 перемог і 3 поразки. До бою готується на двох базах – педагогічного інституту та клубу «Айрон Хаус», де є професійна клітка. Зараз тренується раз на день, з серпня почне двічі. Складно, ну, сложно, конечно. Любой бой – это, прежде всего, физическая, а также моральная нагрузка. Конечно, к этому долго готовишься, долго к этому идешь. По идее, особо, когда уже ближе надо будет вес гонять, тогда уже, в принципе, придерживаешь. Ну, соответственно, спорт, питание, конечно, без него необходимо, оно тоже так же. То есть там какие-то витамины, БЦА для восстановления. На профессиональные бои никто не спонсирует, в принципе, сам себя спонсируешь при подготовке. Бій Сергія запланований на кінець вересня. Відбудеться він у Київському палаці спорту. На ньому Сергій позмагається за звання чемпіона світу версії WWFC. Крім Сергія, в першій у цій лізі позмагаються ще два сумських вихованці. Володимир працює фітнес-тренером і виступає у професійному панкратіоні. Його наступний бій запланований на 27 вересня у Києві проти столичного бійця. Звісно, йде спеціальна підготовка під нього, посмотрели, як його сильні сторони, слабі сторони, все зучили. Пытаемся теперь использовать. Да, ну у меня 9 килограмм, поэтому по чуть-чуть лучше заранее, чем потом оставлять все на последние пару недель. Приходится чуть-чуть все подурезать, поменьше порции, поменьше всего остального. Конечно, надо гонять вес. Кирило – наймолодший з трьох хлопців. Наразі виступає у любителях та професіоналах. Уже змагався у клітці. Сейчас идет подготовка у каждого к своему бою. У меня бой будет 19 числа. Ну и сейчас уже остался месяц, уже начинаем функциональную подготовку. Будем дышать в масках, именно на выносливость работать. Тренують хлопців два тренери. Ми тренуємося на нескольких базах тренувальних. Я скажу, що умови в місті Суми дозволяють підготуватися до такому рівню змагань. Підготовка проходит согласно программе, заранее спланированной. Вот, и мы надеемся, что результаты этой подготовки дадут о себе знать. Можно сказать, стартовая подготовка идет, это базовая подготовка. Мы работаем сейчас больше над силовыми показателями и над выносливостью. Марина Пятаченко, Виктор Лапченко. На часі спорт.